Доброго вечора, місто Київ та місто Українка. Спеціально для вас, прямо з гарячої точки Майдану Незалежності, прямим ефіром. Прямо зараз, прямо тут і прямо зараз йде пряма трансляція концерту і мітинга за ЄС Януковича, проти Януковича та Азарова. Ми будемо тут відстоювати свої права тільки до кінця. І будемо тільки тут, і тільки зараз. І будемо йти до перемоги. Україна до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! І зараз до мене на пункт прийому сигналу та зйомки підійшли люди. Я хочу задати пару запитань. Ребята, я хочу вам задати пару запитань. Що ви думаєте взагалі про Майдан, про Євромайдан? Що ви думаєте взагалі про нашу владу? Я хотів би почути ваші думки. Я думаю про нашу владу, що її треба міняти. І ціла опозиція вже стоїть, так? Да? І теж треба міняти всіх людей, тих, треба, щоб до влади стали люди ті, з якими ось ми стоїмо, ось зараз я стою, ось мій друг стоїть. Ось да. Надо стоїть. Міняти, і так теж стоїть біля нас. Треба міняти всіх. І щоб жили люди для себе, а не для когось. Всі працюють для цієї влади. Навіщо нам така влада, якщо вона нас все забирає? Забирає наші гроші, забирає наше здоров'я, все наше забирає. Чому ми не можемо нормально жити? Я думаю. Як жили раніше, коли всі сплочені двори, вони були одним цілим. Коли всі працювали, вони були одним цілим. І коли обращалися всі друг другу, всі допомагали друг другу. А не так, як зараз. Сидить міністр, сидить президент в своєму креслі, не слышить народ. Це неправильно. Треба міняти повністю всіх. И надо ставить того человека, который должен понимать народ и будет с народом заодно единое. Я в своей ранней молодости написал верш. Можно я его скажу, да? Ющенко, Юля, Янукович, Луценко. Да кто вы такие, что стали близенько? Близенько до краху моей державы. Она уже была, а вас еще не знали. Минулі часи, як грабували татари. Тут прийшли ви, олігархи, жидяри. Скільки ви будете ще грабувати? Скільки людей, копійки відбирати? Дорогу в Європу ви збудували? Дайдіть всі геть, що вас і не знали. В центрі Європи ми живемо. Збудуйте ви краще, дорогу в село. Щоб сини до батьків змогли приїжджати. Щоб свої землі змогли обробляти. Загинуло все. Поля заростають. Це ж наша земля. Її сонця лишають.
Та хай вас всі раді, чорти покусають, як над людьми вже ворони літають. Вставаймо, народе, ми ж українці, підкинемо зло за наші зграниці, збудуємо кращу державу, нову, заколосяться поля, сади зацвітуть, покажемо світу, як в Україні живуть. І так з нами були саме звичайні хлопці, які тут стоять та відборюють свої права, як і всі інші люди, яких ви ще на даний момент бачите на своїх екранах. Я хотів би зараз немного прийму трансляцію для того, щоб немного передохнути, попити води, кофе. А так я продовжу скоро і буду з вами в ефірі.